Доброго ранку, друзі. 26 квітня на міжнародному рівні відзначається День пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф. Це день пам'яті про постраждалих та тих, хто віддав своє життя в боротьбі з невидимим ворогом в останні дні квітня 1986 року. Ліквідатори, що працювали на Чорнобильській атомній електростанції у перші дні після аварії без необхідних засобів захисту, отримали рівень радіації, несумісний із життям, і згодом пішли з цього життя. А про історичні передумови та спогади очевидців сьогодні ми будемо говорити із нашим гостем Максимом Поповим, студентом першого курсу ННІ історії та філософії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Доброго ранку. Доброго дня. А Максиме, багато жителів Прип'яті стали очевидцями трагедії, спостерігаючи вибух, наприклад, зі своїх вікон квартир, але про аварію їм повідомили не відразу. Тобто весь день, 26 квітня, люди ходили по вулицями, дихали зараженим повітрям, і тоді багато чого замовчувалося. Про це не писалось, не говорилося. Розповідати почали вже пізніше. І чи є в історії, можливо, якісь історичні передумови цієї події і яке значення вона зараз має? Ну так, звичайно, тому що якщо ми розглядаємо Чорнобильську катастрофу, то ми маємо розуміти, що вона демонструє кризу радянської влади у добу перебудови. Тому що радянська влада, як ми вже бачили, вона намагалася замовчувати факти. Навіть коли Горбачов оголошував, що відбулася така трагедія, він зазначав, що це була не катастрофа, а аварія. Тобто це, в принципі, зменшувало значення катастрофи у такому планетарному масштабі. В принципі, чому саме демонструє хиткість радянської становища? Тому що навіть за думками різних істориків сучасності, вважається, що саме Чорнобильська трагедія стала такою відправною точкою розпаду Радянського Союзу. Тому що радянська влада була не пристосована до таких великих епохальних трагедії, які могли повністю змінити долю світу. Тому що ми знаємо, навіть по масштабам, які були, вже зазначалося, що декілька десятків разів перевищувала трагедію, яка була Хіросіма та Нагасакі, коли скинута ядерна бомба. А тут уявіть собі такий великий викид у атмосферу, фактично величезна територія забруднення. Тому, відповідно, радянська влада не могла ефективно діяти у цих ситуаціях. Як ви зазначали, що навіть відбувалася демонстрація, особливо першотравнева демонстрація, і найстрашніше було те, що навіть на них змушували йти дітей, тому що намагалися, щоб не було паніки. І тому, в принципі, коли ми з такої історичної точки зору дивимося на цю трагедію, то ми бачимо, що все ж таки ця трагедія підірвала авторитет радянської влади і фактично стала такою точкою невороття, уже остаточною подією, яка, в принципі, стане потім однією з причин розпаду Радянського Союзу. Які спогади черкаських ліквідаторів читали, можливо, або ж чули? Загалом, в принципі, конкретно черкаськими я не можу виокремити, але, в принципі, так, я, звичайно, цікавився цією темою. Наприклад, мені дуже так вразила тема водолазів, які намагалися перекрити хід води для того, щоб не допустити іншого вибуху. Тому що коли радіоактивне паливо пропалювало собі дорогу до резервуарів, могла виникнути проблема того, що відбудеться великий паровий вибух, і таким чином ще більше територія буде забруднена. Ну, відповідно, також знов-таки це люди, які собою жертвували заради того, щоб врятувати світ. Так. Ну а власне з спогадів мирних шмир. Мешканців, то, в принципі, моя хрещена, вона проживала на території сучасної цієї зони відчуження, і вона згадувала, наскільки ж все ж таки були жахливими умови, коли перші дні їх казали нічого з собою не брати, і, відповідно, їх переселяли, не зрозуміло куди, не зрозуміло до кого, і вона згадувала доволі таки сумно цей період. І, в принципі, це загалом, навіть ця історія демонструє весь трагізм тієї епохи, коли люди, які в один день втратили все, що мали, все, що вірили, і таким чином мали виживати вже в інших умовах. А ви сказали, що ваших рідних переселяли, а чи поверталися вони потім назад? Чи все ж таки вирішили залишити це місце? Ну, хрещена, якщо я не помиляюся, ніколи вже туди не поверталися. Тобто вони до сих пір ще згадують, яке це було місто, те ж саме Прип'ять, чи це було місто молодих, тому що переважна кількість населення складали молоді люди, які переселялися туди, аби, в принципі, це було місто мрії. Але після того, як відбулася аварія, воно, в принципі, перетворилося у пустку. Як зараз сучасна молодь реагує на цю подію?
Ну, знаєте, я чому дивуюся? Тому що, незважаючи на те, що ми живемо в такому інформаційному суспільстві, коли велика кількість інформації, особливо останні події, політичні події, різноманітні революції, тощо, навіть війна на сході України, але, незважаючи на це, до сих пір люди пам'ятають, особливо молодь, вона шанує героїв, які віддавали своє життя фактично за ліквідацію цієї катастрофи. Ну і, наприклад, можна такий приклад привести, що наш інститут сьогодні буде демонстрація, ви згадували, так? І ми візьмемо активну участь, буде віднесена вінок на честь того, щоб продемонструвати, наскільки ж це був великий подвиг людей, які змогли врятувати фактично наш світ. Ну, от ми почитали і знаємо, що природа в зоні відчуження на даний момент активно відновлюється, з'являються рідкісні види птахів, тварин. І, наприклад, у 2017 році був зареєстрований навіть Чорнобильський радіаційний екологічний біосферний заповідник. От на вашу думку, на думку молоді, чи відновиться там життя повноцінно, чи все ж це залишиться такою зоною відчуження? Ну, знаєте, якщо дивитися саме по статистичним даним, то ми розуміємо, що жити там, принаймні в тих умовах, які будуть безпечними для людини, ще буде, ну, це буде доволі таки не скоро. Ну і до того ж, я все-таки вважаю, що якщо за цей період часу природа там відновиться і вона вже буде в такому, можна сказати, ну не в первозданному вигляді, але все ж таки у більш реальних умовах, тому що, знов таки, ви кажете, ну, це правда, що природа відновлюється, велика кількість тварин з'являється, то, в принципі, я думаю, що навіть заради поваги до цієї катастрофи, до тих людей, які віддали своє життя, аби врятувати, то я все-таки вважаю, що зона відчуження, вона має бути таким символом, трагічним символом, але все-таки символом героїзму, символу такої епохальної події, яка вплинула, в принципі, на розвиток усього людства. Максима, ми вам дякуємо за розмову. Бажаємо, аби ваші дослідження втілювалися у життя. І, можливо, ви вже дослідили цю тему, видавши навіть свою книгу. Дякуємо за розмову. Дякую.